Зростає кількість жертв цунамі в Індонезії. Як повідомили в Національному управлінні країни зі стихійних лих, наразі відомо про 281 загиблого. Число поранених перевалило за 1000. Рятувальники досі шукають зниклих безвісті. Ольга Жидецька розкаже більше. Рятувальні роботи в постраждалому регіоні тривають і вдень, і вночі. Надзвичайники та волонтери розбирають завали, розчищають дороги, відновлюють інфраструктуру і шукають людей, яких знесло несамовитими хвилями. У списку зниклих безвісти 30 імен. Напередодні сумна статистика загиблих змінювалася щогодини. Усі місцеві лікарні переповнені. Постраждалих з легкими травмами намагаються якнайшвидше виписати або ж перевести до інших закладів. Наша лікарня проміжна. Сюди надходять пацієнти зі шпиталів інших рівнів. Зараз у нас 42 постраждалих, і всім їм необхідна допомога спеціалістів. Стихія вдарила по центральній частині архіпелагу у суботу ввечері. Гігантські 20-метрові хвилі ринули на узбережжя, знищивши сотні будинків та машин. Пошкоджені 3,5 сотні суден із десяток готелів. Багато хто з мешканців у цей час був удома. На пляжі саме виступала популярна місцева поп-група, тож зібралося чимало молоді. Концертний майданчик перетворився на пекло. Близько 9:30 вечора до виступу вийшов гурт «Севентін». Аж раптом я побачив воду, що йшла із-за сцени. Сцена розташувалася задом до пляжу, що був десь у 10 метрах. Я кинувся тікати, але вода підхопила мене і понесла. На думку фахівців, причиною цунамі стало виверження вулкану Анак-Кракатау. Індонезія розташована в сейсмонестабільному регіоні. Рухи земної кори тут час від часу провокують смертоносні катаклізми. У вересні через цунамі, спричинене землетрусом, загинуло близько 1500 людей. Ольга Жидецька, новини телеканал «Інтер».